Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні знову відео з готовими роботами. Дуже швидко летить час і кожного місяця результати показуються шалені. Тому буду продовжувати в тому ж дусі надихати вас своїми яскравими різними роботами, щоб у вас було натхнення створювати також гарну красу. Не забувайте, будь ласка, про підписку, про вподобайку і приємний теплий коментар. Розпочинаємо жовтневі результати з готовими роботами. В кадрі ви вже бачите три котика-колобочки. Це мої постійні іграшки, які постійно в'яжуться, постійно створюються і постійно є в наявності. Цей раз поповнила результатами тільки три штучки, але це ще не все. Будуть вони обов'язково і будуть різні і багато. Також я ще в'язала із плюша змійки. Є в мене в наявності вже в цьому місяці дві змійки. Це одна ось така ось темненька-чорненька і одна коричнева. Ось такі ось красунечки-змійки були створені у цьому місяці. Ну, там, де є змійки, там є і їжачки. Не обійшлося і без їжачків. Були зв'язані цілих 5 штучок. Їжачки різні, експериментувала і зробила ось таких ось красунчиків. Навіть одного спробувала зв'язати не такого, як завжди. Не секційної ниточки, а залишків темненько-сіренького. Ось такі ось красунчики. Окрім їжачків, я ще підв'язувала плюшеві іграшки, такі як гусачки. Гусачки в мене були створені 2 штучки. Тих кольорів, які самі ходові, на мою думку, можливо, я помиляюся, але на мою думку, це самі ходові іграшки. Це ось такі ось яскраво-жовтий з темно-помаранчевими лапками і дзьобиком. Оченята величенькі такі, мультяшні. І був зв'язаний ще біленький з ніжно-помаранчевими лапками. Ось такий ось ніжний-ніжний. Вони в мене постійно продаються, вони в мене швидко продаються, тому що це самі яскраві, самі гарні відтінки. Окрім цих робіт, я ще створювала на початку жовтня лялечку. Зараз вам прикріплю невеличкий шматочок відео, я її зняла в маленькому відео, не стала вже під'єднуватися заради однієї ляльки, знімати шматочок відео для відео з готовими роботами, тому вам ставлю лише уривочок, покажу вам, яка вона яскрава, яка вона ніжна, яка вона красива вийшла в мене іграшка. Вона була зв'язана на замовлення, замовниця її вже одержала, дитина задоволена, вони були щасливі отримати таку лялечку і малеча вже ходить з нею до дитячого садочку. Я собою задоволена, вже результати гарні, настрій вже крутезний, настрій на в'язання, як завжди, шалений, хочеться багато чого створювати, хочеться чого багато вам показувати, тому відео це буде також яскраве, цікаве і насичене. А на цьому це поки все, будуть ще готові роботи, обов'язково під'єднаюсь і вам покажу. З'явилась у мене ще невеличка компанія новеньких готових робіт. Це зайчики по безкоштовному майстер-класу нашої української майстрині. Вона в'яже таких зайців-патріотів. Я їх інколи в'яжу і в однотонних сукнях. Ось такі ось вони у мене красунчики. Це вийшло у мене ще плюс 4 готові роботи за жовтень місяць. Досить яскраві, гарні, ніжні і швидко продаються. Хто ще не в'язав, хто ще не бачив цю схемку, внизу буде під відео обов'язково посилання на автора. В неї досить круті майстер-класи і швидкі, цільнов'язана іграшка, пришивається лише вушка. І робиться утяжка. Для того, щоб утяжка була яскрава, гарна і охайна, треба робити трішечки ніжнішу голову. Менше в неї напихувати, щоб можна було добре утягнути саму голову, зробити гарну мордочку їй. Ось такі ось красунчики.
Поки в мене одні дівчата, хлопців таких не в'язала, але обов'язково буду ще підв'язувати їх хлопчиків по цій схемі. Ну що, є невеличкі у мене просування, є в мене ще трішечки готових робіт. Я одразу під'єдналася вам їх показати. Ось такий ось кітьонок був зв'язаний в цьому місяці. Це безкоштовний майстер-клас на YouTube, внизу буде посилання. Досить швидко в'яжеться, один моточок, розход. Ось такий ось красунчик з мультяшними оченятами в мене вийшов. До цього кітьонка у компанію ще було зв'язано знову невеличка кількість плюшевих котиків-колобочків. В мене їх назбиралося вже. Ось такий ось синьо-білий. Ось такий ось лавандово-сірий. Буду потроху вам їх показувати. Покручу, покажу. Вони в мене всі різні. Всі прикольні, всі яскраві. Цього разу нема таких тусклих кольорів. Всі гарні. І я цьому безмежно рада, що в мене поповнилася колекція котиків. Їх у мене в наявності, здається, 8. Ні, 6 штучок. 6 штучок цього разу підв'язала. Всі різні. Повторчики поки не робила, але обов'язково буду підв'язувати ще й з повторчиками, щоб вони в мене були у запасі. Ось такі ось красунчики. Цілих 6 штучок мені вдалося зв'язати котиків-колобочків. Окрім котиків-колобочків, я ще підв'язувала ось такого персонажа. Це Ама-Няма. Він поки готовий один. Ще один в процесі. Обов'язково буде йому ще у компанію такий Ам-Ням. Місяць у мене, мабуть, буде з їжаками. І потрібно вив'язати багато залишків. І потрібний асортимент на ярмарку. Вони в мене продаються, тому знову у наявності у мене ось такі ось яскраві їжачки. Цього разу їх я підв'язала знову 6 штучок. Вони всі різні вже, і цього разу і однотонні у мене їжачки з'явилися. Чому я безмежно рада. Постійно в мене їжачки такі різнокольорові забарвленням, а цього разу вже вив'язала і однотонних, і різнокольорових, щоб були різні. Трішечки залишила собі тут місця, щоб вам показати, які в мене ще є класні, круті і досить великі роботи. Трішечки звільнила собі місця, щоб вам показати наступні іграшки. Це готові в мене зайченята. Зайченята по безкоштовному опису від Batoys. Посилання буде також внизу під відео. Ось такий в мене є хлопчик. І йому у компанію зв'язала ще й дівчинку. Дівчинка у сукні. По майстер-класу йде лише хлопчик в штанцях. Перероблена в мене ще є дівчинка. Це ось такі ось красунчики парочкою. Я їх в'яжу із білих, світлих молочних ниточок і із сірих. Цього разу в мене парочка із світленьких вийшла. Ну і в мене частенько так буває, коли в'яжуться такі зайці, в мене і в компанію їм ще підв'язуються ось такі ось котики. Котики ЗСУ, в них знімається каска, в них знімається бронежилет. І котик в мене не один, котиків в мене двоє. Навмисно роблю бронежилет трішечки такий величенький, щоб він був зйомний, щоб дітки могли гратися, могли роздівати. Але частіше за всього в мене їх купляють вже дорослим людям на подарунок, на сувенір. Ось так знімається, досить легко. І він виходить ось такий ось котик. Це нашої української майстрині платний майстер-клас. Посилання буде також внизу під відео. Хто ще не в'язав, але мені здається, що вже досить багато дівчат його перев'язали. Дуже мало лишилося майстринь, які ще не скористалися цією схемкою. Це популярна іграшка, досить активна в продажах. Тому я сподіваюся, що ви ще не один раз в мене на каналі будете бачити таких котиків, тому що ці досить швидко знайдуть свої домівки.
Ось такий в мене є руденький з гірчичного кольору. І ось такий в мене є сіренький. Ось така в мене весела компанія. Різні іграшки, як ви можете спостерігати цього місяця. Не лише в'яжуться іграшки з плюша, ще й з напівбавовни підв'язую. Чому я безмежно рада. Це поки і все, але обов'язково буде включення ще й не одне. І буду вам показувати, які мені вдалося зв'язати іграшки в цьому місяці. Відео з готовими роботами з парку. Ось таких ось два котика я зв'язала із плюшки. Один темненький, один світленький. Вони поповнюють мою копілочку готових робіт за жовтень місяць. Але це ще не все. У мене ще є два зайчики. А ось так виглядають моїх два зайчики. Нарешті у мене з'явився хлопчик-патріот Зайка. Ось такі ось красунчики. Це безкоштовна схема нашої української майстрині. Досить багато таких вже зайців я нав'язала. Ви їх вже бачили неодноразово. І вперше у мене з'явився хлопчик. Ось такий ось красунчик. Ось таке ось коротеньке включення одразу з парку, щоб цих зайців і котів забрали. А в ось таких умовах я це знімаю. Продовжу показувати вам своїх чудових яскравих драконів, які я зв'язала в цікавому проєкті «Іграшковий бум. Осінь». Завдяки Оксанерському каналу, Оксанерське недошитко, вона придумала такий чудовий проєкт, в якому я прийняла участь. І одного із самих гарних дракончиків, це хочу вам показати ось такого яскравого. Я його обзиваю веселковим дракончиком. Ось такий ось яскравий, великий дракон був в мене зв'язаний у місяці жовтні. В кадр він не влазить. Сподіваюсь, трішечки підніму камеру. Ось так. В'язала ще одного дракончика. Цього вже в'язала із плюшки. Це ось такий ось велетенський красунчик. Це на зразок тієї схеми, що я в'яжу котиків, що я в'яжу зайчиків плюшевих. І це того ж автора плюшка. Ось такий ось крутий, яскравий, темно-зелений у червоних штанцях дракоша. Це не все, дракоші є ще і знову плюшка. А наступного плюшового дракончика це зв'язала ось такого. Він у мене давненько лежав у недов'язах, я його потім оформила, закінчила і ось такий ось красунчик в мене вийшов. Жовто-блакитний, сподіваюсь, він один із перших піде в мене. Ось такий ось красунчик. Є ще дівчинка. Дівчинка у зйомній сукні з шипами, але поки без хвоста. Ось така ось красунечка. Майстер-клас без хвоста. Я її так само зв'язала, але мені прям хочеться ще хвостик їй підв'язати. Тому, скоріш за все, ще дороблю їй хвостик. Але поки ось такий ось результат гарненького дракончика. Вона самостійно не сидить. Їй треба на когось опиратися, і нехай це буде велетенський дракоша. Є в мене ще один дракончик по безкоштовному майстер-класу нашої української майстрині. Це ось такий ось дракоша. Гарненький, яскравий. Вживу він ще яскравіше, ніж на камеру передається. Він мені дуже-дуже подобається. І буду в'язати таких ще. Підготовка до нового року триває і обов'язково їх треба багато нав'язати в різних кольорах, не обов'язково зелених. Є ще один красунчик дракоша, це ось такий. Ось такий ось гарненький, але він мені здається дуже сумний. Зробила йому віки такі і він такий трішечки як сумнуватий. Ось такий ось красунчик, також яскравий, з крильцями. Мені дуже подобається. Дуже-дуже. Дракони – це така складна іграшка, тому що дуже багато пришивних запчастинок, але я впоралася. Результат непоганий, мені подобається, я задоволена. І розпочата підготовка до нового року.
Також я ще зв'язала цікавеньку іграшку, яку полюбляють дітки і звертають увагу дорослі. Я його закінчила, одного я вам вже показувала, а це ще один ам-ням, який був створений мною в цьому місяці. Лишила вільне місце, щоб вам ще можна було сюди покласти цікавеньку іграшку, яка зветься черепашка. Ось така ось красунечка черепашка в мене була зв'язана із плюшечки в рожевих дівчачих кольорах. Ось така ось красунечка. Дуже вона мені подобається. І хочеться мені таких в'язати ще. Підіпру її лапками, щоб вона гарненько дивилася нам в кадр. І було місце ще для веселої компанії. Я зв'язала по безкоштовному опису друзів. Ось такі ось черепашки-ніндзя в мене були створені в цьому місяці. Я їх зв'язала аж цілих 4 штучки. Всі вони готові, всі вони яскраві, всі вони охайні. Безкоштовний мастер-клас від Наталки є на Ютубі, в неї на каналі. Переходьте, в'яжіть, дуже швидко в'яжуться, дуже круті, і хлопчики, і дівчата звертають на них увагу. Вони мені дуже подобаються. Я вже не вперше в'яжу таких. З одного моточка в мене виходить два герої. Тобто два моточки і 4 іграшки у вас вже будуть готові. І наостанок я вам хочу показати своїх 2 морквинки. Морквинка-брязкальця по безкоштовному опису від мами іграшок. Добрі іграшки. Ось така ось красунечка морквинка. В мене таких народилося 2 штучки. Це і все. І все. Ось така ось весела, різнокольорова і з різних ниточок компанія в мене була зв'язана в місяці жовтні. Я їх нарахувала 53 штучки. 53 іграшки я зв'язала за жовтень місяць. Я собою пишаюся, я дуже задоволена. Дуже круті, різні, великі, маленькі, повторчики, новенькі іграшки, різні я в'язала. Вони всі знайдуть обов'язково свої нові домівки. І я сподіваюся, що своїм відео я вас надихнула на якусь цікаву роботу. На якийсь чудовий мастер-клас, яким я користувалася в цьому місяці. Це і все, що я хотіла вам показати в цьому відео. Я буду з вами прощатися, дякувати вам за вашу підтримку, за всі лайки, вподобайки і приємні теплі коментарі. По традиції я всім нам бажаю мирного неба, міцного здоров'я і буду з вами прощатися до дуже-дуже скорої зустрічі. Бувайте!